Україна та світ відзначають 32-гу річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як і по всій країні, в Ужгороді зібрались ліквідатори катастрофи, представники влади, громадських організацій та пересічні ужгородці. Біля монумента закарпатським ліквідаторам присутні поклали квіти та вшанували пам'ять померлих учасників ліквідації аварії хвилиною мовчання. Сьогодні на Закарпатті більше 2000 ліквідаторів Чорнобильської АЕС. З кожним роком їх кількість зменшується. Катастрофа, яка й відбулась понад 3 десятиліття тому, навіть сьогодні дається в знаки, розповідають ліквідатори. Зараз лікуємось, все на таблетках, все. Пільги вирізають. Були пільги спочатку, нормальний закон був прийнятий, не задовільняв. З часом Кабінет міністрів почав зменшувати кількість пільг. Я інвалід другої групи, здоровий похід, без горівки ходжу як п'яний. Померла дитина одна від наслідків Чорнобиля. Другий хлопець теж тепер 17 років були, теж є проблеми з здоров'ям. Все не дається даром, вроді ходимо, веселі, то все. Нагороди відчуваються, нагороди носимо у кармані. Бо стидно, якби хтось хотів подивитися, можемо просто показати, що щось ми заслужили, усе, що стидно перед людьми показувати. От усі нагороди, не куплені, здоров'я. Але чорнобильці кажуть, про їх героїчний вчинок влада забуває. Протягом 30 років соціальні гарантії ліквідаторів суттєво зменшились. Медичне забезпечення, зокрема санаторне лікування, залишили тільки перші категорії. Про пенсійне забезпечення чорнобильці воліють взагалі не говорити. Нема чим хвалитись. Позабирали у людей, у чорнобильців не мають ні путівки зараз, бо раніше були путівки безкоштовні, багато що було, не вистачає ліків. Ліквідатори щороку приходять вшанувати пам'ять своїх товаришів, яких вже немає в живих. Разом з представниками духовенства провели молебень.